Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – мистецька дипломатія під час війни. Як дніпряни підкорили Будапештський цирк? В гостях нашої студії Ольга Обласова, голова правління громадської організації «Яскрава країна», засновник і директор фестивалю циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра». Та Марія Кравченко, лауреат фестивалів конкурсів циркового мистецтва, вихованка студії Дніпровського державного цирку «Циркус Манеж». Вітаю вас, пані. Доброго дня. Вітаю. Пані Олено, Ольго, розкажіть, що для вас зараз цирк, як ви виживаєте в умовах війни, як ви працюєте, як ви готуєте номери, де ви виступаєте, чим заряджаєте людей? Дійсно, фестиваль «Яскрава арена Дніпра» народився в унікальному дніпровському цирку. Нагадаю для тих, хто, можливо, не знає, що Дніпровський державний цирк є дійсно унікальним не тільки в Україні, але й в Європі. Це і висота купола, і два манежі, і абсолютно оригінальна архітектурна рішення, да? І така архітектурна візитівка нашого міста. І ми заснували 14 років тому фестиваль «Яскрава арена Дніпра», який щорічно проходив напередодні Різдвяних свят на арені Дніпровського державного цирку. Звичайно, що під час війни ми не хотіли наражати на небезпеку наших учасників, ми не хотіли наражати на небезпеку глядачів, а тому було прийнято рішення не пропускати традицію проведення фестивалів, але ми звернулися до наших давніх партнерів, Будапештський державний цирк, бо їх представники приїздили неодноразово в Дніпро. І навіть в минулому році, напередодні війни, гран-прі вперше теж в нашій історії поїхала до Угорщини, тому що дуже високого рівня були тоді представлені номери. І в цьому році, коли ми приїхали на переговори, запропонувати ідею того, що ми хочемо продовжити і підтримати наших дітей, ми хочемо продовжити фестивальний рух, але не хочемо його робити під ракетними обстрілами, то ми дуже-дуже вдячні тому, що вперше в історії європейських циркових фестивалів відбулася так звана релокація, тобто на 3 дні ключі від Будапештського цирку були віддані нам, і причому логотип і бренд саме нашого Дніпровського фестивалю був скрізь в Будапешті. Тобто, коли ми говоримо про мистецьку дипломацію, вся та поважна спільнота, яка приїхала підтримати наших дітей, прийшла в Будапештський цирк, вона перш за все бачила рівень, так? Не просто рівень, вона бачила Дніпро, наш цирк. Вони бачили і чули, що наскільки дійсно високого рівня в Україні це все відбувається. І от це була така наша мистецька дипломатія. Яку виставу там представили? Які номери готували і де їх готували? Скільки? Це була не вистава, це був дуже потужний номери. Конкурс, на якому прийняло участь майже 300 учасників. Це були не тільки діти України, а це були діти, звісно, що Угорщини, Італії, Мексики. Діти України були майже зі всіх регіонів. Це була Донецька, Харківська область, Харків, Одеська область. Так, Запоріжжя. Так. Звичайно, що, я думаю, що Маша краще розкаже, як готувалися діти. Звичайно, що всі готувалися в неймовірно важких і зараз продовжують займатися в неймовірно важких умовах. Я просто хочу від себе як директор сказати, що ми дуже пишалися нашими дітьми, тому що коли європейці погодилися на фестиваль, до речі, я ще хотіла сказати, що ми розіслали запрошення найповажнішим цирковим митцям зі всіх країн. Нас приїхали підтримати як журі представники Італії, Франції, Бельгії, Англії. Люди, які дуже-дуже вагомі в цирковому світі. І вони приїхали, знаєте, просто так підтримати дітей України. Іде війна, вони більш на це робили акцент як такий політичний і як такий просто меседж, десь там навіть благодійний. Після того, як вони побачили, якого рівня діти, незважаючи на обстріли, незважаючи на всі ті важкі умови, показують на арені,
Ну, ви знаєте, я ніколи не забуду, що от остання мить нашого шоу, звичайно, що я дуже хвилювалася, як все відбудеться, як все пройде. І перше, що я почула, congratulations, Ukraine. Тобто, ну, це дійсно була перемога наша, і гран-прі цього фестивалю поїхала в Київ. Пара повітряних маленьких наших акробатів, гімнастів забрали цей гран-прі. Хоча був дуже високий рівень і іноземних учасників. І це ніхто з політичної, я була свідком цього голосування, ніхто політично це не зробив, щоб підтримати Україну. Це правда була об'єктивна по балам, по критеріям визначена це гран-прі. Супер. Марію, розкажи, як готувалися, що робили, де ви готувалися, скільки номерів? Ми готувалися у Дніпровському державному цирку. Коли я дізналася про цей фестиваль, я така думаю, так, я мрію на нього потрапити, тому мотивація в мене була. Навіть у важких умовах я хотіла потрапити на цей фестиваль та готувалася до нього. Де ви готувалися? Це в бомбосховищах також ж ви номери якісь готували? Сама підготовка йшла? Так, коли була повітряна тривога, ми спускалися до укриття і готувалися там. Що для тебе було найскладнішим? Найскладнішим це було зрозуміти, що якби йде війна і готуватися під час війни – це дуже складно морально, не тільки фізично. Так, а які ти там номери представляла? Я представляла гру з хулахупами, жонгляж. Аплодували? Так. Підтримувала публіка? Так. Дорога була складною? Дорога була складною, так. Але ти б хотіла ще брати участь в таких? Звичайно, я б хотіла, тому що мені це дуже подобається. А скільки ти вже в цирковому мистецтві? В цирковому мистецтві я з 9 років. А зараз тобі? Зараз мені вже 13. Молодець. Таланти є. Я хочу ще додати, що ми з Марією з перших днів війни, вона не тільки готувалася, ми їздили, можливо, це невеличка така військова таємниця, але ми їздили на позиції наших бійців повітряної оборони. І Марія виступала прямо в таких, ну, можливо, про це, да, Машенька, згадаєш? Так. Тому що бійці, які от стережуть наше небо, так, мали коротенький там відпочинок, да? І ми це влітку робили. Маш, просто розкажи, як тебе сприймали. Вони досі це згадують і так, настільки були вдячні. Це історія, да? Будь ласка, Маш, поділись. Так, вони дуже сильно підтримували, аплодували. Був раз, коли мені просто нарвали букет квітів. Військовий, так? Так, військовий. Угу. Було дуже приємно. А що ви до них повезли, що ви представляли? Я представляла еквілібр, ручний еквілібр та хулахупи. Не страшно було? Ти ж поїхала там, де наші бійці, захисники. Було трохи лячно, але ж я готова виступати та підтримувати наших військових захисників, тому... Як ти думаєш, що їм це допомагає? Для чого це? Я гадаю, що ми таким чином їх підтримуємо, можемо трохи десь розвеселити, щоб їм не було сумно. Так? Так. Молодець. Ну, а ще вони бачать, власне, яких дітей вони захищають, заради дійсно чого. Над ким вони тримають небо, так, і кого захищають. Пані Ольго, а на найближчі дні у вас щось готується? Які у вас плани, перспективи? Цікаво все дізнатись. Так, ми теж готуємося до 1 червня. Це Міжнародний день захисту дітей. І ми готуємо теж мистецьку акцію. Циркові наші юні артисти будуть робити виставу у Львівському державному цирку для захисників і для дітей, батьки яких захищають Україну. Це спільний проєкт «Мій тато захищає Україну».
Дуже багато дітей, скажімо, наша Львівська область, у нас аж два цирку державних – Криворізький і Дніпровський. Угу. І, в принципі, ну, мені здається, що така традиція відвідування цирків, як в Дніпровській, в Дніпропетровській області, її більш нема ніде. Так. Скажімо, історія Прикарпаття, вона зовсім інакша, тому що на всі на цей весь той регіон один Львівський державний цирк. Ну, нема не на Закарпатті, не на Тернопільщині, не на Франківщині, не на Вінниччині. І дуже багато дітей, особливо з сільських регіонів, вони інколи взагалі ніколи не бувають в цирку. І от у нас така місія через отаких юних, прекрасних, неперевершених вже артистів мотивувати дітей не просто приходити в цирк, а й займатися цирковим мистецтвом. У нас дуже багато є випадків за вже ну, наших 14-15 років діяльності, коли діти маленькі приходили в цирк, бачили от те, що однолітки вже можуть робити, і потім починали просити, я теж хочу займатися, я теж хочу. Тому от, да, 1 червня ми готуємося до дуже цікавої акції. Ще я, от, бачите, так багато знаю про наших учасників, так я всіх люблю. Можливо, Маша теж от поділиться, бо знаю, що тебе десь тренує наша колишня учасниця фестивалю. Да? Маша, розкажи, я знаю, що ти зверталася за допомогою, за консультацією, да? По тренуваннях, і коли вона почала тебе готувати, потім дізналася, що ти... Це наша учасниця, мені здається, з Фінляндії, да? Так. Да. Як це було? Вона участвувала у цьому фестивалі у 2017 році. Який звуть? Так, її звуть Міхаела. Угу. Вона мені теж допомагає з тренуваннями. Вона онлайн, зараз да? не в Україні, але вона професіонал в еквілібрі. Угу. І ти якісь елементи, так? Вона тобі показує, ви так. онлайн дистанційно це... Відтворюєте в себе вдома ти, так? Так, дистанційно угу. вона мені допомагає з трюками. Супер. Якщо є такі таланти, то є що в них почерпнути, так? Так. Дякуємо. І, Машенько, хотілося б побачити тебе, як то кажуть, в ділі, що ти вмієш, так. що ти робиш. Добре, будь звичайно. Ласка, здивуй наших глядачів. Прокоментуй, будь ласка, що це, як це називається, або ви... Пані це, власне, от ручний еквілібр, дуже складний жанр, тим більше, що це дуже такі складні. Маша на манежі це робить і на висоті, тобто це не тільки тримання балансу, це і сила рук, і пластика, і ну, це дуже красиво, завжди поєднана в одному образі із костюмами, із музикою. Бачите, там права, ліва рука. Це дуже-дуже реально важко і витримати, і ну, от, там, професіонали зрозуміють, наскільки важливо там тягнути і носочки, і колінця, щоб це все було і не просто естетично, а ще і дійсно ну, відповідало певним критеріям. Я в захваті. Це дуже важко. Молодець. Дякую. Молодець. І я покажу жанр хлопця. Ага. Це теж, до речі, рідкість, коли оце артистка поєднує декілька жанрів. Декілька, так. Тим більше жанри, вони, в принципі, ну, як то кажуть, протилежні. Еквілібр то еквілібр, хула-хупи – це, в принципі, хула-хупи. Це не споріднені жанри, але Маша досягла успіхів, скажімо, вже і там, і там. Боже, красиво, супер, молодець. Так, будь ласка, от скільки тобі, скажи, часу треба, щоб навчитись, до, припустимо, як в першому номері ти показувала? Це така витривалість має бути фізична в тебе, така форма має бути сильна. Так, я дуже довго вчилася, щоб навчитися робити ось таке. Ну, це роки чи місяці, чи дні? Це роки. Роки, так. Навіть не два, не три роки. Дуже довго. Що для тебе важливо під час виступу? Мені важливо... бути в формі, тренуватися до виступу,
Та я не хочу бути тривожною під час виступу. Мені потрібно зібратися та бути спокійною. Молодець. Бажаємо успіхів вам. Дякуємо за таку атмосферу неймовірну, за ваш талант, за те, що ви наше Дніпро прославляєте за межами міста, що ви його позиціонуєте, які ми сильні українці, які ми творчі, які ми молодці загалом. Нагадуємо, що сьогодні темою нашого ефіру була мистецька дипломатія під час війни, як дніпряни підкорили Будапештський цирк. В гостях нашої студії була Ольга Обласова, голова правління громадської організації «Яскрава країна», засновник і директор фестивалю циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра», та Марія Кравченко, лауреат фестивалів конкурсів циркового мистецтва, вихованка студії Дніпровського державного цирку «Циркус Манеж». Дякуємо вам. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».